Наразі у Чинадіїві проходить проект «Інтенсив-курс німецької мови для керівників німецьких громадських організацій України, членів Ради німців України». Цей проект проводиться не вперше, вже багато років поспіль. Представники різних громадських організацій етнічних німців в Україні, проходячи конкурс, відбір, приїжджають сюди в Чинадіїво. Цей проект має декілька цілей. Зокрема, мотивація до активного вивчення німецької мови, підготовка до міжнародного іспиту та дослідження культури. Тому що це мова йде в даному інтенсив-курсі не лише про вивчення мови, а й про традиції етнічних німців України. Протягом курсу неможливо вивчити іноземну мову, але перебування у іншомовному середовищі сприяє покращенню розмовної практики. Дуже гарно все організовано. Основне, що тут дуже багато спрямовано на розмовну мову. Тобто ми розбираємо дуже багато тем граматичних, але от ця теорія, вона поєднана з розмовною мовою. Розбираються різні такі приклади, коли що треба вживати, і все це одразу на практиці опрацьовується. Групи підібрані за одним рівнем знання мови, і це дуже допомагає побачити, як інші люди наскільки володіють, і ми один одному допомагаємо, тому що є різниця там в знанні лексики. І так. Чимало мовознавців відвідують проект вже декілька років і кажуть, що він допомагає їм отримувати нові знання та успішно використовувати їх у житті. Навчаємося ми по спеціальним книгам, по книгам з Гьоте-інституту, і вони йдуть по рівням, які рівень відповідає вашим знанням, і це вони є дуже корисними, адже після проєкту щось залишається в нас, і ми можемо вдома продовжити навчання. У рамках проєкту у замку Сент-Міклош відбулося відкриття виставки «Зв'язок Німеччини та України», де всі присутні могли ознайомитися з розвитком німецького поселення на території Волині у 20 столітті. Архівні матеріали свідчать про те, що зв'язок цей тримався протягом багатьох століть та тисячоліть. І сьогодні набуває він нових рис і уже переходить в стан співпраці, співробітництва, ну і такого більш тісної дружби. І ця виставка присвячена саме історичним та документальним матеріалам, які простежують зв'язок як у минулому і позаминулих століттях. І це і під час буремних подій, де були конфліктні ситуації. Але сьогодні ситуація з Європою і, зокрема, з Німеччиною вже набула таких стабільних та дружних відносин. Дуже символічно проводити Дні німецької культури у стінах замку. Адже таким чином відбувається реконструкція життя і побуту краян за часів проживання у фортеці, каже Йосип Бартош. Ми дуже раді, що товариство німецької культури відгукнулося на наш прохання, і вони це роблять уже вдруге. Сподіваємося, що в дальнішому ці дні німецької культури будуть більш широкими, більш масштабними, так як до нас приїжджають дуже багато гостів з Німеччини, котрі знають нашу історію. Особливістю проєкту є те, що відвідуючи його, учасники громадських організацій здобувають нові знання, які надалі зможуть використовувати в житті.